Чи правда, що податки платять лише дурні та невдахи? І що зарплату краще отримувати у конверті? Нащо ділитися з бюджетниками, вчителями та лікарями? Школу ти вже закінчив, а хворіти не збираєшся. Одне слово – твоя хата з краю. Але змоделюємо ситуацію. Ти отримуєш чорну зарплату і захотів взяти кредит на машину. Приходиш до банку, а там кажуть: «І все, ходи і далі пішки». Захотів поїхати за кордон? Прийшов за візою. А там просять довести, що ти не жебрак. Покажеш їм порожній конверт з-під зарплати? Або інша ситуація. Працював ти довго, але у підприємства виникли проблеми. А замість зарплати тебе звільнили з порожнім конвертом. Гуляй, Васю, звідки прийшов. Подобається такий сценарій? Тому у боротьбі із тіньовими зарплатами ти та держава маєте стояти пліч-опліч. Допоможи нам забезпечити захист твоїх інтересів. Чесна біла зарплата – це твій соціальний захист та добробут держави. Вийди з тіні. Будь чесним.